лікарня має від 10 і більше таких апаратів. Велика лікарня. Тобто при потребі ми будемо передислоковувати ті апарати для визначених закладів, якщо будуть такі потреби. Наприклад, інфекційні лікарні, станом на сьогодні скільки таких апаратів є? 6 апаратів інфекційні лікарні точно є, такі, які можуть бути використані. Резерв необхідний є. Колеги, я вам дякую за увагу. Наші спікери змушені повернутися до роботи. Шановні колеги, з людьми теж робота. Окей. Насамкінець, я дуже прошу, будь ласка, використовуйте офіційні джерела інформації. Сайт обласної державної адміністрації, відповідних посадових осіб. А не сторінки Facebook і, будь ласка, ну, якби не розганяйте ситуацію, не потрібно. А от ви бачите, дякую. Людям дуже мало інформації. Дякую. Бачиш, я не хочу навіть комунікувати, а...